все почали. Вибач, вибач. Не, не передумав. Може, Вову тут щось питає. То що, пробивати? Заходити він? Ну, коротше, поки як буде інтернет, буду заходити шукати. Ні, ось він буде. Можливо. Можна таким ще. Ні, так це, тобто, чи можна. Законодавство, я знаю, ну, силочки в мене є на ту статтєйку, яка вийшла, да. Так що. Я коли після заборони сайтик создавав, ти на ньому силочку і постив на неї. Ну, зразу ж, щоб народ бачив, що можна. Ми в голландському хостелі. Так, що наш безплатний хостел. Хулі тут. Той же, що і у Blade Brothers, от я. Бля. Да.